Я стану головним чемпіоном. Це ми ще побачимо. Я викликаю тебе, Чармандере. Співчуваю. Вуаля! Це мій покемон. Ха, ну і малявка. Стріляй, Чарми! Що? Даремно ти це зробив. О, ні! О-о, гаряче вкладання. Чудова зачіска, бро. Пригнись. О, ні, Пічу, хто-небудь допоможіть. Тут є лікар. Пульс пропав. Розійдіться, я лікар Мяут. Лікарю, вона непритомна і без пульсу. Відійди, я все зроблю. Екстрена допомога. Розряд. Ще розряд. Здається, це не працює. Швидка допомога Скорбані. Тут треба подумати. Що вона робить? Придумала. Чипсо-реанімація. Хтось сказав чипси? Еге-гей, тримай маля. Вона ожила. Отакої. Чудова робота, лікарю Скорбані. Ти врятувала Пічу. Ти найкращий лікар у світі. Це просто моя робота. Лікар Скорбані. Вискочка. Ви всі сюди? Так. У неї що, поки медом намазано? О, ви до мене? Заходьте. Ні-ні, просто там ніде сісти. Гаразд. Зрадник. Тримайся. Дякую. Апч! А, палаю! Допоможіть! Ідеально. А, ти зробив ще гірше! Вибач, я не хотів, це все нежить. Тримайся. Стояти. Ні, іди, я тебе пропускаю. Дякую. О, привіт! На що скаржитесь? Ого! Термометр дав збій. Гаразд, тримай звичайний градусник. Дякую. Як зворушливо. Одну секунду. Ні, клізма тут не допоможе. Ось. Тримай краплі для носа. О, дякую. Яке полегшення. Апч! Хай йому грець. Це не допомогло. На, ходімо в мій кабінет. Я знаю, як тебе вилікувати. Прошу, на кушетку. Успіху, пожежний коте. Привіт. Ну що, вилікуємо твій нежить. Дякую. Апч! О, потрібен вогнегасник. Дякую. Це підійде. Тримай, драконе. Заливай собі в ніс 5 разів на день. Моя солодка морквинко. Що? Хто тут? Жодних відбитків лап. Прокляття котів. Гаразд, діємо швидко. Гострий перець з чилі і помаранчева фарба. Ніхто не помітить підміни. Краса. Ідеальний злочин. Моя морквина дозріла. Красуня. А, пожежа! Дуже гостро! Молоко, точно! Фух, полегшало. Мяут! Скорбані! Це дуель! Ага-га, попрощайся з молоком! Ні!
стояти. Ти не пройдеш без черги. Я наступна. Але в мене запис. Ось, купон-кубон. Ні, я так не думаю. Любиш кісточки? Ось так, хороший хлопчик. Лови кістку. Гей, потримай-но. Що? Ти з глузду з'їхала? Мені незручно. А ти що хочеш? Сидіти. Я не гратиму з тобою, поганий хлопчик. Це моє взуття. Привіт, ваші документи. Тут все зрозуміло. Потрібно здати кров на аналіз. Ні. Ага-га-га, вся кров Венздей моя. Гей, ти гаразд? Зіниці розширилися. Ну що, здаватимеш кров? Ні. Річ. Він готовий здати кров. Який малюк? Заспокойся, маленький. Це буде зовсім не боляче, як у куску марика. Дай сюди пальчик. Молодець, ти найсміливіша рука з усіх. Пацієнтка Венздей здорова. Ну що ж, ну, ми проведемо огляд. Дихайте, не дихайте. Все гаразд. Скажіть «А». Всі показники в нормі. Перевіримо рефлекси. О, вдалося. Та що там відбувається? Огляд показав, що пацієнт здоровий. Пройдемо до мого кабінету. Я справжній лікар. Що? Не кради моїх пацієнтів, Банні. Він мій. Ні, мій. Досить. Ваша медицина розірве мене навпіл. Лікар Мяут чи лікар Скорбані? До якого лікаря мені краще йти? Друзі, будь ласка, напишіть свою відповідь у коментарях. У мене болить живіт. Лікарю, допоможіть. Зараз я подивлюся на УЗД. Що тут у нас? Що? Попкорн? А що? Все, досить з тебе попкорну. Але живіт все одно болить. Ну, подивимося. Скажи «А». Що це? Круть! Я не знала, що так умію. Ну, покажи. Це клаксон. Але як? Що ще там? Іу! Щось застрягло. Клоун? Ну, ти маленька ненажера. Більше ми не гратимемо. Їдьмо додому. Дякую лікарю. Я простежу за нею. Від сьогодні піччу на дієті. О-оу. Поїхали. Тут часто таке трапляється, дівчата. Дурний Мяут. Ну, ти в мене отримаєш. Геодуде, здається, в тебе в тілі виявлено каміння. О, іди сюди. Ловлю. Що? Мяу. Мяут. Леле, вибачте. Я втратив самовладання. Дякую вашому колезі. Ой, несподівано. Привіт, вампір. Отак, одного ікла точно не вистачає. Зараз я його полагоджу. Це складний випадок. О, перепрошую, мені потрібно відповісти. Алло? Помило. Ага. Зараз я проведу зубну операцію. Дякую за лікування. Лишенько. Заячий вампір. Що? Святий Дракуло. Яка ганьба. Прийом. Як чути? Чим можу допомогти? Лікарю, в мене дуже болить голова. Ви звернулись за адресою. В мене є медикаменти проти всіх хвороб. Ось, від головного болю. Найкращий сорт. Одного стаканчика має вистачити. Пий до дна. Ну як, полегшало? Ні, жахливо болить голова. Тоді ще один стаканчик. Терміново. Добре. Ну як, вже краще?
Ні. Ще пляшечку. Ось і випий до дна. Але я ненавиджу молоко. Усі медикаменти скінчилися. Але в мене ще є ліки. Я більше не витримаю лактозу. Спокійно. Це пігулки. Потрібно просто розвести її в воді. Знову молоко. Пий. Це найкращі ліки. Я не можу. Ех, качки нічого не тямлять у медицині. У, не свіже молоко. А? Яка кішка? Що з вами? Все добре? Вам потрібна допомога. Я зараз. Дякую, ви мене врятували. Це вам. Дякую, це так зворушливо. Няу. О, ні, все свербить. Це блохи. Мені допоможе молоко. Няу. Отак, трохи праворуч. Добре. Що ти робиш? Припини. Не допомагає. Ні, я не буду до неї звертатися. Сам себе вилікую. Святі блохи. Доведеться йти до скорбані. Допоможи. Благаю. Мене загризли блохи. Я весь чешусь. Не біда. Я тебе миттю вилікую. Е? Де мій покемон Мяут? Хтось бачив мою скорбані? Вони там. Яке полегшення? Мяут, ти тут. Моя скорбані знайшлася. Ти мій любий котик. А що це за блохи? Зараз. О, ні. Погана ідея. Мяу. Що це тут? Таємна кімната. Скільки коробок? Що ви тут забули? Це моє місце. Пішли геть. Тихіше, смердючко. Я вас прожену. Оу, ну і сморід. У мене є освіжувач смороду. Та як ви смієте? Я буду скаржитися. Бувай, смердючко. Сур – це моє місце. О, мій котик. А що, якщо зробити тобі справжній маленький будиночок? Точно. Прокидайся, Мяут. У нас багато роботи. Гей, я теж хочу собі маленький будиночок. Ні, мені ліньки. Ну, будь ласка. Ну, як тобі відмовити? Гаразд. Ось план твого майбутнього дому. Як тобі? Серйозно? Ну, гаразд. А якщо ось такий? Подобається, подобається, подобається. Морква хаус. І це ваш макет? Наш будиночок краще. Ні, наш. Тут будуватимемо ми. Ні, ми. Це не я. І не я. Не я. Це я. Е! Пробач, котику. Я випадково. Вже не болить? Скорбані, нам теж потрібно все тут прибрати. З радістю. Краще відійди подалі. Все готово, як чисто. Чудова робота. Оце дякую. Спочатку нам потрібно збудувати каркас. Але з чого? Секундочку. Ось, у мене є брус. Отакої. Чудово. Але тепер нам потрібні інструменти. Ось ці. О, дякую. Це те, що треба. Потримай. А я пилятиму. Що? Скорбані? Ти маєш рацію. Кому потрібна ця пила? Молодець. Чудова робота. А як щодо тебе?
Легко. Потримай. У справу вступають мої мультикігті. Розпиляєш їх виделкою. Перепутав. Ось. Прошу вибачення. Суперкіготь. Так ще гірше. Пробач. Ти як, мяу? Мій бідолашний кіхтик. Чим же нам з'єднати ці бруски? Дякую. Це підійде? Так, але потрібен шурупокрут. Подвійне дякую. Що за... О, молодчина, скорбані. Це саме те, що потрібно. А де ви взяли інструменти? Є одне місце. Я зрозумів. Успіху, мяут. Нас пограбували. Ніхто не бачить? Ага, попався. Стояти. Це ти крадеш наші інструменти. Прощавай, моя модельна зовнішності. Котику, що з тобою? І не питай. Ось, випий молочка, а я дістану свій наплічник. Тут є все, що потрібно. Фу! Тримай рівніше, Кейсі. Рости, рости, свіжа травко. Газончику, розквітай. Молодець, Бані. Свіжа трава. Який милий котик. Точно, потрібно посадити моркву. Що ти робиш? Рости великою, моя солодка моркво. Чому не ростеш? Я знаю, дай мені фарбу. Але навіщо? Гаразд, я покращу погодні умови. Сонячно, без опадів. О, ось і вона. Можна збирати врожай. Ауч, скапка. Чудово. Морквяний пласт готовий. Ова, натуральне покриття. Дякую. Це буде справжнє, як у будиночок. Дякую, скорбані. Гей, що це? Дякую, скорбані. Чудово. Дай 5, мяут. Мяут, ти тут? Молодець, котику. Зробив нам вхід. А ось і фарби. Розфарбуємо весь будиночок яскравими кольорами. Міцний кіготь. О-оу, моя лапка. Фу, відчепись, бридко фарбо. Фу. Хм, а до речі, вийшло непогано. Я природжений художник. Одну секунду, я все залагоджу. Ця хмара псує весь вигляд. Тримай, тепер вона твоя. Ой-ой, допоможіть! Скорбані, тримайся! Повертайся з небес на землю! Дякую, що спіймав мене. Краще сховаємо цю хмарку всередині. Як затишно. У такої. А що буде, якщо... Воно б'ється струмом. Це гроза. Мені страшно. Бридкий дощ. У нашому будиночку негода. О, бідолахи. Ось, дарую плеп. Бідосі. Леле. Мяут, ти забруднився. Прошу вибачення. Це буде найзатишніший маленький будиночок. О, як мені тут подобається. Куди ж під'єднати цю гірлянду? О, є розряд.
і знову ні. Ідея. Почекай, Мяут. О-оу. Навіть не думай. Закони фізики завжди працюють. Віддай сюди моє морозиво. Тепер у нас є паркан. Я більше не можу їсти морозиво. Хочеш, Мяут? Ідеальне життя. Мій любий котик. Що це? Привіт, друзі. Показати вам фокус. Ми – ваші нові квіти. А тепер всі танцюємо. А де всі чипси? Хто-небудь бачив чипси? Мяу. Ні в кого не залишилося чипсів. Ні. Доведеться йти в магазин. Отакої, це ж Мяут. Тепер ти мій. Дай хоч молоко допити. Ось це вдалий шопінг. Нарешті в мене є Мяут. Мені велике молоко, будь ласка. Мяуте, злізь мене. Окей. Турнір покемонів. І там буде мій Пікачу. Я мушу взяти участь. Пікачу? Не відволікайся. Ти маєш перемогти. Мій Пікачу. Хочеш чипси? Жодних чипсів. Тепер це мій покемон. Пика-пика. Давай. Це ненадовго. Подивимося, які в мене покемони. А це хто? Друзі, ви знаєте, що це за покемон? Напишіть свою відповідь у коментарях. Дякую. Пика-пика. Що? Пікачу, годі вже їсти шкідливу їжу. Подивимося, скільки зайвої ваги ти набрав. Нічого не бачу. Так не годиться. Я приведу тебе в форму, товстенький покемоне. Тримай скакалку. І швиденько стрибай. Раз, два. Раз, два. Зі швидкістю блискавки. Пити. Тільки воду. Фі, несмачно. Свіже молочко для мого новенького покемона. Привіт, хочеш молочка? О, йому подобається. Гарний котик. Не варто було так робити. Краще повернися в покебол, дикий коте. Гаразд, я зрозумів. Можна поспати? Не можна. Крути педалі, Пікачу. Я майже перемогла. Що? Чому вимкнувся телевізор? Ледачий жовток знову заснув. О, є ідея. Ось тепер все швидко працює. Смаколик. Так, тримати, Пікачу. Починаємо тренування, Мяуте. Ну ж бо, Мяуте, вперед. Залишилося обмаль часу. Ворушись. Не хочу. Змагання вже незабаром. Ну, зберись. Не цікавить. Окей. А як щодо молочка? Молочко. Ось так, Мяуте. Точи кігті. Сильніше. Ти можеш. Ну ж бо, поточи їх усі. Ну ж бо, виточи всі стіни, Мяуте.
Молодець, Мяуте. Ти заслужив молочко. А тепер знайди ціль всередині. Нужбо. Чудова робота. Перевіримо твою реакцію. Стеж за лазером. Всі кішки однакові. Гей, мій лазер барахлить. Молодець, Мяуте. Ти готовий. Хочеш у покебол? Дай 5. Досить облідатися, бо станеш пампушкою, Пікачу, і не влізеш у покебол. У нас на носі турнір. Час тренуватися. Мерщій до зали. Тримай гантелі. Нумо різкіше, Пікачу. Час качати прес. Нужбо, Пікачу. Раз, два. Раз, два. Окей, тепер піднімай штангу. Молодець. Продовжуй в тому ж дусі. Чому ти зупинився? Тисни, тисни. Сильніше. Доведи, що ти покемон. А покемони не здаються. Добре, Пікачу. Чудово. Гаразд, тренування завершено. Турнір покемонів розпочинається. Я вибираю Мяута. Покажи їм, дивокоте. Вперед, Баттерфрі. Ну що, поборемося, Філе? Баттерфрі? Серйозно? Метелик проти кута? Допоможіть! Я не хочу вмирати молодим! Я врятую тебе! Фух! Не встиг! Де вона? Тепер вона моя! Вперед, покемоне! Я викликаю Іві! Тобі кінець, Філе! Вперед, Іві! Нужбо, Мяуте! Викладись наповну! Здолай її, Мяуте! Що це? Тут все куплено! Чудово, Мяуте. Випий молочка. Тримай. Вперед, покемоне. Що? Знову? Що робити? Начебто битися. Що це за покемон? Це Діглет. А куди він подівся? Немає покемона, немає бійки. Забереш його? Ні, дякую. Можеш залишити собі. Тобі кінець, кучеряшко. Мій покемон розмаже твого. Бла-бла-бла. Тільки погрози. Може, поєдинок? Я викликаю Пікачу. Нужбо, пурхай як метелик, жали як Пікачу. Аго, в чому річ? Вперед, Мяуте. А це ще що? Бувай, я переміг. Пікачу, прокинься, мій жовтий друже. Поглянь, що в мене є. Твої улюблені ласощі. Смаколики. Їж, малюку. Одужуй. Як добре, що ти повернувся, Пікачу. Він ще там? Мяуте, ти вже знайомий з Пікачу?
Ви обов'язково потоваришуєте. Пикас! Фух, я ідеальний тренер покемонів. Клас! О, непогано! О, Філе, хочеш зіграти? Ходімо. Турнір покемонів у розпалі. Філ проти Шона. Хто ж переможе? У Шона куди більше карт. Він атакує. Бідолашний Філ. Що він робитиме? Не заважайте мені. В мене є козир у цьому покеболі. Дивись та прощавай. Пікачу, покажи йому. О, ні, мої карти. Тепер це все моє. Ти програв, Шоне. Вибач. У мене залишилася ще одна карта. Це шолом. Шолом? Серйозно? Спасибі. І посилив мого покемона. Ой, лишенько, це кінець. Молодець, Пікачу. Ти найкращий покемон у світі. В тебе ніколи не буде такого покемона, Шоне. Заздри мені. Бувай, лузере. Який круглий пристрій. Дуже цікаво. І як тебе відкрити? Гаразд, переходимо до плану Б. Бита. Планка. Катана. Що ж мені з тобою робити? Ну що за грубість? О, вибач. А, який-м'який. Які милі вушка. Пика-пика. Пикач. Пікачу не ділиться їжею. Я зголодніла. Ага, вже біжу. Отакої. Орео. Їжа? Де ж мені знайти їжу? Нічого немає. Пікачу не можна нагодувати порожнечею. О, зрозуміло. Мій покебол. О, ні. Він зник. Пікачу, де ти? Пікачу. О, ні. Мій маленький Пікачу зник. Відставити сльози. Я знайду тебе, мій жовтий друже. Зник Пікачу. Пікачу. Попалася бездомна миша. Допоможіть. Працює служба з вилову бездомних тварин. Допоможіть. Ні, я знайду тебе. Що там? Я захищатимуся. Що? Це новий покемон? Ова, це ж Слоупок. Одне лице. Залізаю в покебол, мій новий приятелю. О, візьмемо більше корисних овочів. Мені це не подобається. Соковитий помідорчик в колір твоїх щічок?
ні. Хрумкий салат. Чипси. Зелень. Газованка. Я люблю смаколики. Будь ласка. Ні, ми візьмемо корисну їжу. Ласкаво просимо на касу. Стійте, а хто набрав усі ці снеки? Пікачу? Ні. Гаразд, ми візьмемо все це. Кому потрібна корисна їжа? Слупоку, виходь. Ти допоможеш мені знайти мого Пікачу. Будь ласка. Ага, навже ж. Слупоку, ходімо на пошуки. Ну ж, бо ми повинні розклеїти якнайбільше оголошень. Що? Ти працюєш зі швидкістю равлика на пенсії. Прокинься, Слоупоку. Ми повинні знайти Пікачу. Леле, перепрошую. Це ж Джигліпуф. Привітики. Залізай у мій покебол. Ще чого? Це мій покемон. Зрозуміло? Тоді ну, влаштуємо битву покемонів. Ну ж, бо Джиглі-пуфе, ти переможеш. Зараз ми побачимо, хто сильніший. Мій слоупок як прокинеться. Йоху, Джиглі-пуф переміг. Гаразд, забирай мого покемона. Та кому потрібен цей Соня? Можеш залишити його собі. Ну і добре. Це мій покемон, хоч і дуже лінивий. Джиглі-пуфе, час додому. Ні. Так. Слоупоку, ходімо, друже. О, вуха Пікачу. Я знайшов тебе. Банан? О, бананчик. Ненавиджу робити домашку. О, мій покемоне. Допоможеш мені з домашкою? Це тобі. Я пограю в PlayStation. Щасти, Пікачу. Ова, мені вже час у коледж. Добре, що покемон зробив завдання замість мене. Що це? Моє завдання. Це не завдання, в нас тут не заняття солодкознавства. Ох, Пікачу. Два з мінусом. Тепер ти не втечеш, Джиглі-пуфе. О, ні. Стій, покемоне. О, вільний покемон. Ти якраз мені потрібен, Джиглі-пуфе. Руки геть! Це мій Джиглі-пуф. Це ненадовго. Битва покемонів. Пікачу. Ну ж, бо Пікачу. Здолай його. Атакуй, Джиглі-пуфе. Що вони роблять? Пікачу. Покемони, вечірку закінчено.
Ідеальне печивко. І моя кава. Ой, печивко закінчилося. Що це? Кава. Ще кава. Пограємо, Шоне. Бадмінтон. Футбол. Фрізбі. Попі плейтайм. Чисти зуби швидше, Шоне. Почитаємо книги. Шоне, ну ми пограємо. Ну ж, бо Шоне, не спи. О, мій Пікачу. Ти вкрав мого покемона, Шоне. Ти негідник. Тише, стривай. Хочеш, забирай цього покемона назад. Спершу битва, і тоді Пікачу повернеться до мене. Ну ж, бо Слоупоку, покажи йому. О, сон. Яка чудова ідея. Па-па. Солодких снів. А вони підходять один одному. Мій Пікачу, ми знову разом. Тепер це твій покемон, Шоне.